Вона – кавказька красуня, яку вітер долі, наче ту квітку, відірвав від рідної землі і поніс у світ. Опинилася та екзотична гірська квітка на українській землі, до якої приросла своїм корінням. Фатіма Чергінзія – заслужена артистка України. Її лірико-колоратурне сопрано з теплим оксамитовим забарвленням і потужною східною енергетикою не залишає байдужим нікого, хто хоч раз почув цей голос. Вона є лауреатом багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів академічної та сучасної музики, нагороджена почесними відзнаками Міністерства культури і мистецтв України за досягнення в розвитку культури і мистецтва. Отримала Хмельницьку обласну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. З 2003 року і дотепер солістка Хмельницької обласної філармонії. Заміжня, виховує донечку Анастасію. Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях дуже цікава гостя. Заслужена артистка України, солістка Хмельницької обласної філармонії. Зустрічайте, Фатіма Чергінзія. Добрий вечір, Фатіма. Добрий вечір, шановна Юлія. Дуже рада вас вітати в нашій програмі. Ви маєте, ще крім усього, чудовий досвід роботи на сцені. Як вам вдається отримати увагу публіки і який секрет того, що ви так подобаєтеся і так вам і захоплюється? Ну, я не знаю, захоплюється. Буду скромніше трошки, але я завжди хвилююся перед виходом на сцену або коли даю інтерв'ю. Дуже хвилююся. Але це абсолютно зайві хвилювання, тому що ви розкішна, дуже красива жінка, східна жінка. Я знаю те, що ваше коріння це і ваша батьківщина – це Абхазія. Сонячна Абхазія. Розкажіть нам, будь ласка, про ту землю і чим вона вас обдарувала. Про Абхазію кажуть – сонячна Абхазія, дуже густинна. Я народилася в містечку Ткварчал. Знаходиться це містечко в горах, шахтарське містечко. Я народилася в сім'ї шахтара, мій татко був ще й письменником, він писав статті в газету, був журналістом також і дуже вірші писав гарні, мені подобається. А чому ви обрали для себе шлях співачки, оперної співачки? Це досить складний шлях? Не обирала, якщо чесно. А як так стало? Я мріяла естрадною співачкою бути. Я завжди з маличку співала естрадні пісні. Ну, в музичній школі я не навчалася, казали, що нема слуху і голосу. А в музичне училище я поступила і за 10 днів підготувала програму. Саме найкраще здала. Ну, певно, це природний голос, такий же вже поставлений. Бо коли ніхто не втручається в твій голос, мені здається, що з маличку це краще, бо я знаю, чого я хочу. Я, коли я співаю на одній горі, то голос чути на іншій, то мені здається, що якщо ехо звучить, значить я співаю правильно. От, ехо – мій перший викладач по вокалу. Тобто так склалася доля і так створилися такі умови, що в процесі навчання вже в музиці ви себе знайшли саме в оперному співі. В оперному я поступала на перший курс вокального відділу в Сухумському музичному училищі імені Дмитра Аркешвілі. Перша моя платівка, яку я отримала і купила на відмінну стипендію, це опера «Даїсі» Захарія Паліашвілі, то я на платівці написала «Я люблю тебе, опера, ти моя життя». Тобто з цього дня я полюбила дійсно оперу. Тобто напророчили собі фактично. Так. Співала «Снігуроньку» Римського-Корсакова і «Ганзю» цю пісню. І коли я готувалася до вступу в Київську національну музичну академію, тоді вона консерваторія була, то я готувала «Ганзю». Ну, вони сказали, давайте ми співайте абхазьку. Бо «Ганзю» ми чули,
Багато. Багато чули, так, свою рідну абхазькою мовою заспіваєте. А взагалі, от культура Абхазії, вона має щось спільне з українською культурою, з українською піснею? Щирість, сердечність. І от, власне, оцей колорит, цей темперамент абхазький, наскільки він вам допомагає в житті, чи навпаки, можливо, шкодить? Ні, певно, не шкодить. Всі емоції, які в мене є, вони природні. Тобто, якщо може хтось інший використовував би ці емоції, воно було би зайво. А в мене, мені здається, що я звикла до себе така, яка я є. Ну, краще я можу бути, я прагну до цього в професійному плані. Може, емоції заважають, але це такий для музики, це дуже добре. Складається доля ваша, що і так склалося, що ви потрапили на Україну, і ви вже у Хмельницькому багато років мешкаєте, але могло скластися по-іншому. Ви народилися в Абхазії, ви навчалися в Санкт-Петербурзі, а крім того, ви ще школу проходили і в Італії, оперного співу. І могли... в Австрії. От, будь ласка, так. І Австрія. Тобто дуже багато країн проходило у вашій долі. Де би ви себе бачили, чи Україна стала вам батьківщиною другою? Ну, Україну я дуже люблю. Вона співуча і дуже мене люблять тут і сприймають по-доброму. Ну, там, де ти, тобі подобається, там треба жити. Ну, мені ще Австрія подобається, тому що всі прагнуть потрапити в Австрію та Відень, це співуче місто, де в оперних театрах співають співаки з різних країн нашої планети. І люблю, коли буваю в Відні, обов'язково в оперному театрі побувати. Я сама там не співала в цьому театрі, але я співала в залі Бетховена, Фестшпільзал, в румунському центрі. Тобто в цих залах я співала, і дуже публіка чудово сприймала. Перфетто, кажуть по-італійськи.
це азарт від слави, від аплодисментів, від відчуття того, що ти подобаєшся, що твоя справа тобі вдається. Я проще, ви знаєте. От, власне, як з цим ви опановуєте себе? А в мене цього немає. Сьогодні в мене є квіти, слава показують по телебаченню і радіо, і а на наступний день я можу йти сапати. Мені подобається. Чесно. А де це вам доводиться сапати? А де якщо можна я поїду застати заслужену артистку? На Тернопільщину в місті Бучичі. Можете застати по вулиці Галицькій, як їдеш на Івано-Франківськ. Не по окружній, а так, по прямій, через Бучич. До речі, це теж дуже цікава сторінка так вашої біографії, тому що, знову ж таки, доля поєднала вас з українцем західним. Так. І це теж певний темперамент західноукраїнських чоловіків. От як вживається дві таких особистості в одній родині? Доповнюємо один одного, доповнюємо. Він сприймає мене такою, яка я є. Він єдиний, знаєте? Ну, я не можу сказати, що він критикує дуже, але він, коли щось може не так, він мовчить. І я розумію, що він любя це роблять. Mm-hmm. Він мене любить. Ваш чоловік вас підтримує? Підтримує, так. І ваших підтримує творчих якихось пошуках? Але він єдиний правду мені скаже. Всі хвалять, а він об'єктивний. Об'єктивний. Де мені трішечки піднятися треба, де мені так притушити себе. Якщо говорити про музику, ви багатожанрова виконавиця, у вас і народна творчість, і українська, і фольклор, і відповідно класика, і українська, і світова. І крім того, ви ще джаз виконуєте. От що дуже вам подобається до душі найбільше лягає, і можливо ви б до чогось хотіли все більше? Подобається. Все подобається. До речі, в Бучичі десь в неділю був концерт «В долонях рідної землі» під назвою. Від народної пісні до сучасної музики було на концерті проспівано. Над чим зараз працюєте? Над цим? О, це таке питання, я його очікувала дуже з моменту нашої зустрічі з вами, Юлічка. Зараз над оперою «Мейтуса. Украдене щастя» у нас буде прем'єра в жовтні в нашій Хмельницькій філармонії. Тобто ви вже відкрили таку таємницю сезону? Так, так. До речі, всі готуються вже шорох в філармонії і шукають, хто би співав яку партію. Голос підходить для цього співака, чи не для співака, а голос для цієї партії. Шукаємо співаків, хто би підійшов. Ну, це твір по драмі Івана Франка «Украдене щастя». І чия партія? Партія Ганни. Їй років 25, в неї є чоловік Микола Задорожний, йому 30 років. Тобто у вас головна роль, це теж відповідальна така? Ну подивимося, справлюся я з цією ролью чи ні, подивимося. Очікуємо з нетерпінням прем'єри, з радістю подивимося, послухаємо. Що стосується роботи у Хмельницькій філармонії, наскільки вам легко і комфортно там знаходитися, в колективі працювати? У нас хороша команда. У нас такий моторчик, можна сказати, в філармонії від опер до кантат, від старовинної музики до сучасної. У нас директор над цим працює, працюють диригенти і запрошені диригенти. І режисерів запрошують з Івано-Франківщини, і дуже добре у нас все виходить.
комфортно. Скажіть, будь ласка, кожна актриса чи співачка, прима оперна, вона завжди, мабуть, має якусь омріяну роль, омріяну партію. От ви вже її заспівали в своєму житті, чи ви ще тільки до цього йдете, і що це за твір? І чия мені подобається опера Пучині «Богема», «Ля Богеми», роль партія Мімі. Також трагічно, вона вмирає від хвороби. Всі опери майже з таким трагічним кінцем. Не знаю, але ця партія розкриває тебе як жінку, як особистість, як захопленою життям. Жінка, яка бореться за своє життя заради кохання до іншої людини. Мені здається, що всім треба послухати цю оперу. Я плачу, коли я її слухаю, не знаю. А от ви в житті яка? Яка? Мені здається, що я більш... Всі кажуть, що я весела, що зі мною дуже добре спілкуватися. Ну, я буваю і така трагічна трошки. Я сумую по батьківщині своєї. Душа трагічна в мене, голос ліричний. Тобто всі заряджаються від енергії. А я чомусь забуваю про те, що я весела і дуже сумую по батьківщині, по мамі своїй, по брату. Ну от, якось так. Оця відстань. По дитинству своєму. Я не можу поїхати за так. Для мене це трагедія. А родина ваша приїжджає в Україну? Ні. Їм теж складно. Мама не може залишити свій будинок. І вона вже старенька, ну, 76 років мамі. Вона не зможе сама, тільки за допомогою. Якщо я приїду, до її заберу. А так важко казати. А у вас вже в Україні народилася донечка, тобто вже ваш рід і ваша кров влилася в українську землю, скажімо. Але так, і пустила паростки. Але ж така сильна кавказька. Та ви що? Та, і в чому це проявляється? От ви бачите, на обличчі у нас слов'янський вигляд має, так, але темпераментний кавказький. Вона каже: мама, з цієї сторони я українка, з цієї я абхазька. Чудово! Тобто вона відчуває і коріння і абхазьке, і українське. Поєднує, розумієте? Ну, а якщо так в кількох словах охарактеризувати абхазьку душу, що це за слова? Що це за слова? Перше, це гостинність. Абхазці, як я можу сказати, самі найкращі. Це мої рідні, я їх люблю. Це говорить істина донька свого народу. Так. Фатіма, поділіться, будь ласка, своїми вподобаннями з нашими телеглядачами. От що ви читаєте у вільний час, якщо видається хвилинка? Вірші. Я люблю дуже вірші. Мені подобається японська поезія дуже. Коли я була вагітна з Настусією, то я читала їй японські вірші. Подобається Павло Коельо. Щось. І українську літературу дуже люблю. Я люблю читати Шевченка дуже. І також Лесю Українку, Франка, я Перу, читаю про їх життя. Мені здається, і живеш в Україні, то ти повинен знати їх героїв, їх. Правда ж? Ну, звичайно. Поважати, скажімо так, світочів цієї землі, пророків. Що стосується фільмів? Яка, можливо, стрічка вам найбільше сподобалась за останній час, що вдалося переглянути? Захопилася життям Раїси Кіріченка. Дуже подобається вона мені. Вона якимось нутром співає, розумієте? Така душа в неї вільна. Він росте і спів.
наша Раїса Кіриченка, вона ще щиріше, розумієте, в неї не тільки я відчуваю ріки України, я відчуваю гори, полонини, вона і калину, яка квітне на горбочку, розумієте? І документальні фільми, до речі, дуже багато про її життя. От я захопилася. Взагалі мені подобаються документальні фільми про життя відомих людей. Відомих. І співаків, і художників. Там можна сказати, що Раїса Кіриченко є, можливо, ваш такий взірець у творчості для вас? Так, так. Я з її репертуару багато пісень співаю. Так. Цікаво дуже. На щиру україночка. Пані Фатіма, я щиро вдячна вам за нашу розмову. Дуже шкода, що так мало часу виділена, наша програма триває. Але, на жаль... Я б з вами говорила, Юлічка. Дякую, дякую. Я думаю, що це наша тільки перша зустріч. Ми в подальшому обов'язково ще з вами будемо зустрічатися, спілкуватися. З нетерпінням чекаємо прем'єри в новому сезоні театральному, філармонійному. Спасибі вам ще раз за вашу відвертість, за вашу щирість, за ваш талант. Дякую вам. Успіхів вам. Щиро вам вдячна. Дякую. До побачення. До побачення. А вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу і до наступної п'ятниці. До побачення.